Масово видавати нові пластикові паспорти від початку цього року, як обіцяли посадовці, не будуть. Поки їх отримують хіба що 16-річні, які документ дістають уперше, та й ті не всі. Устаткування на виготовлення карток мають лише половина паспортних столів України. Там, де його немає, видаватимуть теперішні паспорти-книжечки. Зачекати доведеться, як хочемо замінити паперовий документ на пластиковий. Міграційники не визначилися з його ціною. Її мають прописати в законі. Проект у Раді, але та не квапиться його ухвалювати. Ми очікуємо прийняття законопроекту. Ми вважаємо, що це буде дуже швидко. Депутати були зайняті прийняттям бюджету, прийняттям дуже низки інших важливих законів. Ми очікуємо, може, наприкінці цього місяця, може, в наступному. Голова міграційної служби визнає іншу проблему. В країні поки не досить обладнання, що зчитуватиме інформацію з ID-карток. Тож міграційники на додачу до пластикового паспорта гладні видавати і паперові довідки, як от про місце реєстрації. Передбачено і законом, передбачено та постановою видача довідки в виді витягу з місцем реєстрації. Так, це паперова носій, але це переходний період.